Вітаю усіх підписників каналу Кохви Прохвесора. Я відчуваю вашу підтримку, відчуваю зацікавленість моєю долею, оскільки ні для кого не секрет, що саме зараз розгортається одне з найбільших геополітичних потрясінь 21-го століття – це війна проти України, яку розв'язали Володимир Путін та Олександр Лукашенко. Хотів би звернутися із подякою до своїх українських підписників, а також до своїм друзям, лідерам національних движений, прежде всего Татарстана, также Беларуси, Башкирии, Израиля, США. Ну вот, ко всем тем, с кем довелось беседовать вот в ближайшие дни. Кто-то, я благодарен вам за поддержку. На русском я обращаюсь к своим друзьям из соседних и дружественных нам стран и движений народов. И я звертаюсь до своих украинских підписників також із словами подяки. Зараз я разом із своєю родиною перебуваю у місті Старобільськ Луганської області, яке, починаючи з 24 лютого 2022 року, стало одним з об'єктів можливого захоплення з боку російської армії, а також проксі-сил ЛНР і ДНР. Протягом двох днів поблизу від Старобільська, мабуть, тривали бої. Я і мої колеги університетські, які зараз перебувають тут, ми чули, да, усі ці перипетії, бабахало досить сильно, особливо от сьогодні під ранок, коли зазнав нападу, мінометного нападу один з районів міста Старобільськ. Є загиблі, є жертви, поранення, є руйнування будинків. Увесь цей час я майже нічого не думав про політичне життя. Я займався виживанням, навіть не власним виживанням, а виживанням своєї родини. Ми були в бомбосховищах, ну, переважно були у коридорі, цегляної будівлі, достатньо надійної, як мені вважається. Ну, зараз наступило певне затишшя, яке для багатьох викликало ще одну проблему. Проблему пов'язану з тим, що оскільки ось затишшя, то значить, що припинилися бої, то значить, нас армія не захищає, да, і кудись поділась. Ну, можливо, знаєте, от кістяк, да, от, ну, було до цього повідомлення, що на Старобільськ насувається якась військова танкова російська колона. От, потім було повідомлення офіційне ВСУ, що вона була розгромлена. Ну і, мабуть, кістяк тих артилеристів, які приймали участь, да, у розгромі цієї колони, пішов далі кудись, щоб здійснювати подальший захист, ну, вступати в інших, на інших ділянках, да, у військові зіткнення. Ну, тут навіть виникла така паніка, що начебто Старобільськ кинули на призволяще. Да? Ну і в цій паніці оптимістично прозвучало от останнє повідомлення Старобільської державної ради, да, що Старобільськ – це Україна, що прапор жовто-блакитний майоріть над адміністративними будівлями. Ну, власне, він і
не зникав з будівлі нашого університету. Знаєте, він будівля університету зараз розташована, так званий червоний корпус. Це будівля жіночої гімназії класичної початку 20-го століття, зроблена у стилі модерн, і, як мені здається, з точки зору естетики, жовто-блакитний прапор виглядає там досить цікаво. Ну, цікаво, правильно, естетично. Так? Ну, ось таке коротке повідомлення. Я намагатимусь тримати вас у курсі, якщо цікаво подій, що відбувається у мене. Я сподіваюся на перемогу. Я сподіваюсь, і особисто від себе вимагаю, що, щоб... Я не хочу більше зазнавати приниження, отак я скажу. Це, можливо, я не спав 2 доби майже, да? І це от така от коротка фраза, можливо, комусь вона не стане зрозуміла, але я в своєму емоційному стані повністю її для себе розумію. Можливо, це ви також це зробите. Ну і ще раз дякую моїм підписникам. Кохве Прохвесера залишається з вами до кінця. Дякую всім. Спасіба всім. Я дякую всім. Ну, мені дуже-дуже приємно до сліз, хто слідкує за нашою долею. До побачення. Пока.